Із дзвінкою, колядою, вінчуваннями та побажаннями миру в університеті короля Данила відбулася битва вертепів серед шкільних колективів. Цьогоріч особлива, адже окрім звичного прославляння Христа, у сценарії різдвяної містерії додалася ще одна лінія української боротьби. Цьогоріч наш Ісус народиться в руїнах. Ми радості візьмемо від майбуття у борг. Ніякий ворог нас не кине на коліна. З Різдвом тебе, моя могутня Україна! Вертеп Тесменченського ліцею, який приїхав поборотися за перемогу, розпочинають українки. Ці образи додали поряд із класичними персонажами, аби вкотре нагадати усім, в яких реаліях уже другий рік поспіль країна зустрічає Різдво. Ми присвячуємо всі наші сьогоднішні дійства, нашу коляду, наші прославлення. Ми несемо до Бога з тим, щоб Бог допоміг нам якнайшвидше завершити цю страшну війну, і щоб наші солдати, наші герої поверталися живими з війни. Але не вертепами єдиними змагалися учасники одразу у двох номінаціях. Тож поки у головному залі зібралися колядники, кількома поверхами вище жартами та співами готуються дивувати журі і маланки. Кажуть люди, що я лиха, а я собі Василиха, і я у полі наробилась. Іду додому стиха-стиха, і я у полі наробилась, іду додому стиха-стиха. Та якщо у Переберії від Верхнянської громади персонажі традиційні, то маланка, яку привезла ватага щедрувальників із Чернівців, дещо осучаснена. Учасники містерії розповідають, це збірний сценарій та костюми з усіх куточків області. Замість козаків тут військові. Саме вони боронять українські традиції від одвічного зла. Мені подобається співати, танцювати. Ми, ну, взимку найбільше ми ходимо колядувати, ми збираємо друзів з нашого району, там, де я живу. Ми ходимо по хатах, по району маланкуємо, колядуємо, щедруємо. Зараз така роль є, тому що є ця агресія з російського боку, яка, ну, і військові мають рятувати Україну від цього зла. Свято, що популяризує українські автентичні традиції, у Франківську організовують уже вшосте. Та цього разу битва вертепів чи не наймасштабніша. Вона зібрала понад 650 учасників не лише з Прикарпаття, але й Тернопільської, Львівської та Чернівецької областей. Війна в нас йде не тільки з Росією на полі бою, а й культурна війна. Нам треба молоді показувати, що треба відновлювати нашу українську самобутність, нашу українську творчість. Тому ми вважаємо, що саме такий проект розколяда битва вертепів є на часі. Дуже приємно, що цього року до нас долучилися і інші області. Крім Івано-Франківської, на сьогодні ще представлений Тернопіль, Чернівці і Львів. Це дуже гарно, тому що кожна територія, кожна область, навіть кожна маленька громада має свою якусь індивідуальну особливість. І ми це навіть сьогодні бачили під час виступів. Не лише себе показати і давні традиції зберегти, але й отримати за свої старання винагороду. Призовий фонд конкурсу склав 100 тисяч гривень, а переможці фестивалю матимуть змогу безкоштовно навчатися в університеті короля Данила. Наталя Озвик, Андрій Гаргара, телеканал 402.